Незвичний рекорд хочуть встановити в Одесі. Там створюють найбільшу у світі скульптуру з монет. Для цього протягом кількох місяців збирали гроші номіналом 5 копійок. Яким же буде витвір та в чому полягає задум, авторів розкаже Андрій Анастасов. Ідея створення скульптури з'явилася торік у жовтні. Тоді Нацбанк вилучив з обігу монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. Одеський митець Кирило Максименко вирішив увічнити подію. Мовляв, перші металеві гроші незалежної України треба якось зберегти. Літ 10, ну максимум 15, ніхто не вспомнить, що були такі монети. От як багато зараз спросив ребят, що таке купони. І що їх можна було нарізати. Матеріалом слугували п'ятикопійкові монети. Спочатку їх збирали по друзях, та дуже швидко гроші почали надсилати з усіх куточків країни. Концепція проєкту «Встав свої 5 копійок» припала українцям до душі. Куди ти вставляєш свої 5 копійок? Да? Твої 5 копійок нікого не цікавить. І одразу ж родилася ідея, концепція всього проєкту о тому, що навіть 5 копійок мають огромне значення, якщо ми всі вместе. В тому, що ми його робимо всі вместе, в тому, що об'єднує всю Україну, то, що ваші 5 копійок дуже важливі. На сьогодні назбирали майже всю необхідну кількість – 200 тисяч монет. Скульптура буде 6 метрів завжди. Подібної фігури у світі ще немає. Ось такий вигляд має ескіз. Це авторське бачення символу переродження – дракон, який кусає свій хвіст. Це три створення, три существа, які кусають друг друга за хвост. Вони символізують циклічність. Монетки були колись металом, стали монетками, тепер вони стають металоломом, і потім вони знову стануть якимось ізделієм. От, в общем, некий круговорот металу. Сьогодні до гіпсової матриці почали приварювати перші монети. Одна за одною копійки створюють лускату поверхню. А тим часом одесити продовжують зносити скульптурові гроші. Банківська працівниця Мар'яна сама копійки назбирала та ще й колег загітувала. Всім дуже подобалася ця ідея, названня «Свої 5 копійок». Дійсно таке по-одесски, скажімо так, «Вставь свої 5 копійок». От ми вставили. Я сподіваюся, якийсь вклад в це внесли. Ого, насобирала. Так, да. насобирала. Завершити створення скульптури автор планує в жовтні. Сподівається, чиновники дозволять встановити витвір у центрі Одеси. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер».